В Ужгороді побили радіоведучого. Четверо невідомих у балаклавах напали на нашого колегу з ТСФМ Максима Барну та його дівчину близько 10-ї вечора вівторка у центрі міста на Жупанацькій. Першою про це повідомила сама дівчина на своїй сторінці у Фейсбук. Макса завалили на землю і били ногами. Перед цим намагалися застосувати до нього балон. Коли тікали, кричали «анти-антифа». Побачивши, що ми не втікаємо, а дзвонимо в поліцію, знялися в сторону Волошина. Пара викликала поліцію, але зловмисники встигли втекти. Сам постраждалий випадок з професійною діяльністю не пов'язує. Підозрює лише, зробили це причетні до однієї з націоналістичних організацій області. Вони вирішили, що я представник якихось антифашистських течій. Що зразу наштовхує на думку мене, і, мабуть, не тільки мене, що люди якісь опоненти. Тобто вони якісь представляють праві організації. Були, може, підколи в інтернеті, але я не думаю, що це тягне на то, щоб організовувати напад, тому що напад вочевидь організований. У мене є ссадина одна десь тут, і на голові маю шишку. А, і роздер собі руку. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 296, це є хуліганство, вчинено групою осіб. Таке правопорушення карається позбавленням волі до 4 років. Проблемою є те, що потерпілі не бачили облич своїх нападників. Відповідно, це дещо утруднює розшук підозрюваних.